15 дітей. Саме стільки сьогодні має подружжя Шамінкових. Молодша дівчинка народилася кілька днів тому. З пологового будинку немовля забирали урочисто. Для нас це, звісно, гордість, що сьогодні є такі сім'ї, причому це порядочна сім'я. Ця сім'я подарила мені кілька років назад Рінат Леонідович Ахметов дім. Вони живуть сьогодні в Слов'янському районі, але ми ніколи не вважали їх жителями Слов'янського району, вони завжди були нашими жителями. Юрій та Анжеліка Шамінкові – щасливі батьки великої родини, віруючі люди. Вони упевнені, що дітей забагато не буває. Скільки Бог дасть, стільки дітей вони і виховають. І хоча це не просто, кожна дитина в їх сім'ї бажана та улюблена. І тяжело, і трудно, ну і приємно, коли дітки здорові, коли бачиш, як вони радуються, бігають, грають. Появилась нова життя. Це чоловік, який ніколи ще тут не був, і думаємо, що він проживе життя щасливу і радісну. Такую жизнь, что она будет и людей радовать, и нас, родителей. Хотели бы от себя пожелать всем остальным не бояться трудностей, связанных с большими многодетными семьями. Это и приятно, это и радость, это и счастье. Именно в этом мы его нашли для нашей семьи и думаем, что эти же ценности будут исповедовать и наши дети. У Слов'янську родина Шамінкових є єдиною за кількістю дітей. В Донецькій області таких сімей 4. В Горлівці мешкає родина, яка має 19 дітей. Головний лікар пологового будинку Сергій Турєєв особисто приймає вже 5 роди Анжеліки. Вважає здоров'я жінки чудовим для подальшого народження дітей. Сім'я Шамінкових, вони в стані і 19-го дитину родити. Здоров'я мама, на удивлення, отличне. Вона прекрасно винашує беременность. Практично осложнений не буває у неї. Рожать вона вміє швидко. У неї потужний період состоїть із максимум 2 потуг. Дай Боже кожній жінці вміти так рожати дитиночка. Родина Шамінкових має підтримку міської влади. Цього ж разу вони отримали подарунки і від губернатора області Андрія Шишацького, і від голови Донецької обласної ради Андрія Федорука, та комп'ютер особисто від міського голови Слов'янська Нелі Штепи та народного депутата Володимира Вечорка.